Експосол України у США Олександр Моцик до мінського процесу приєднався лише кілька місяців тому. Розповідає, ситуація складна і непроста, і стає дедалі гострішою. Оскільки, незважаючи на мінські домовленості, терористи на сході України продовжують безчинствувати. Зокрема, не припиняються обстріли у зоні АТО. Всюди зафіксовано такі важливі принципи міжнародного права, як непорушність кордонів, як територіальна цілісність держав, як невтручання у внутрішні справи держав, як суверенна рівність держав. От коли Росія повернеться до поваги цих принципів, тоді всі проблеми будуть вирішені. А треба також розуміти, що це війна не тільки про Україну, проти України, це війна проти європейських порядків, проти європейської цивілізації, проти європейської демократії. Олександр Моцик додає, що як експосол України у США він розуміє, що задля відновлення миру в нашій країні важливий ще один факт – підтримка закордонних партнерів. Зокрема, мова йде саме про Сполучені Штати Америки, оскільки ширилися такі чутки, що із приходом до влади Дональда Трампа ця держава більше не буде або ж не у такій мірі підтримувати Україну у боротьбі за свою цілісність. Це інформаційна війна. І тому сьогодні на зустрічі були запрошені в основному це студенти-журналісти, от яким було цікаво поспілкуватися із Олександром Федоровичем, почути його досвід, його поради. І дуже цікаво, ви чули, що останнім, що він сказав, що інформаційна війна починається в кожного із особистостей. Студенти МГУ розповідають, що дуже радіють можливості поспілкуватися із тими людьми, які сьогодні захищають право України на свободу саме на міжнародному рівні. І дуже корисно, що про дійсний справ речей вони чують із перших уст. Вважаю, що сьогодні, як ніколи гостро, стоїть питання України на міжнародній арені. Цікавлюсь ним як журналіст і як звичайна громадянка. Тому перебуваю під враженням від сьогоднішньої зустрічі, бо мала можливість задати запитання, відповіді на які отримала. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.